якої запрошую до виступу народного депутата Андрія Шиньковича з представниками Асоціації народних депутатів України. Прошу, будь ласка. Слава Україні! Шановний український народе, шановні народні депутати України! Сьогоднішній час, як ніколи, потребує об'єднання і консолідації зусиль усіх прогресивних, усіх активних, усіх небайдужих патріотичних сил в нашій країні. Мова йде і про сьогоднішній військовий стан, який існує в нашому суспільстві. Сьогодні мова і про реформи, які не завжди показують ті результати, щоб люди були ними задоволені, і слово «реформа» все-таки набуло значення покращення. Сьогодні мова йде і про саму безпосередню роботу діючої Верховної Ради, яка також потребує тих, хто зможе допомогти, підказати, поділитися досвідом і цим самим підвищити ефективність законодавчого органу. Я хочу вам представити сьогодні невелику частину правління Асоціації народних депутатів України. Наша організація провела 25 січня з'їзд, на якому визначила нові амбітні завдання для себе, для розвитку асоціації і її користі для парламенту діючого і в суспільстві в цілому. Отже, Лупаков Євген, народний депутат України другого скликання, Поровський Микола, народний депутат України першого, другого і четвертого скликання, Людмила Супрун, народний депутат України третього і четвертого скликань, Олександр Барабаш, народний депутат України першого скликання, і Віталій Кононов, народний депутат України третього скликання. Прошу своїх колег до трибуни. Народні депутати із Асоціації народних депутатів минулих скликань були творцями і учасниками історичних подій, зокрема боротьби за державну незалежність України, 30-річчя якої ми будемо відзначати в цьому році. А це події творення Народного руху України, організація, яка очолювала боротьбу українського народу за незалежність. І наступного 20-го року це і 30-річчя декларації про державний суверенітет, і 30-річчя проголошення акту державної незалежності України, 30-річчя референдуму про незалежність, в якому брали участь 28 мільйонів громадян України і підтвердили акт державної незалежності. Тобто Асоціація народних депутатів ставить своїм завданням привернути належну увагу суспільства до цих подій, щоб на них виховувати прийдешні молоді покоління українців. На жаль, за останній час трапляється так, що навіть наші високопосадовці часто називають події проголошення незалежності 1991 році формальністю. Це так нещодавно було проголошено на велелюдному зібранні. Багато нинішніх політиків починають відлік історичних подій від появи себе на авансцені, чи то від помаранчевої революції, чи то від революції гідності. І народні депутати Асоціації народних депутатів минулих скликань мають, як учасники цих подій, забезпечити історичну справедливість і правильний погляд на ті історичні події, історичні речі, в яких ми, депутати Верховної Ради минулих скликань, брали участь, які творили і які мають велике значення для українського народу. Шановні друзі, тиждень тому Асоціація народних депутатів України на 24-х річних зборах прийняла дуже важливе рішення про зміцнення своєї співпраці з Верховною Радою України, з чинними народними депутатами України, і як важливий крок в цьому напрямку обрала вперше за 25 років свого існування своїм президентом чинного народного депутата Андрія Васильовича Шиньковича. І ми розраховуємо, що цей напрямок дозволить почути голос асоціації, що буде на користь і Верховній Раді України, і Асоціації народних депутатів України, і Україні в цілому. Зокрема, буде почути наш голос в фундаментальних, основоположних питаннях нашого суспільства, нашої держави. Зокрема, Асоціація народних депутатів прийняла звернення, яким повторно звернулася до президента і до Верховної Ради України по двом світоглядним, по двом фундаментальним питанням, по яким вона вже неодноразово зверталася і до президента, і до Верховної Ради. Це стосується реформи виборчого законодавства та усунення фальсифікації історії України в законах України. Йдеться про те, що в законах України учасниками, які відіграли головну роль в здобутті незалежності України, в законі України, визнана
дуже велика кількість категорій осіб, організацій, формувань, які існували 100 років, 70 років, 80 років тому, і їх 20-30 років не існувало на 24 серпня 91 року. Але Верховна Рада України, яка прийняла всі закони, які формували нашу незалежність, зазначена в цьому законі, не зазначений і український народ, який підтримував державотворчу діяльність Верховної Ради, а 1 грудня на референдумі визначив долю України остаточно. Більше того, в законах України визначено, що дуже світлий і період піднесення, небувалого піднесення, 89-91 рік, названий роками державного терору, комуністичного терору, коли були вбивства, розстріли, заслання, катування і таке інше, що абсолютно не відповідає історії і ганьбить і Україну, і державу. І в питаннях виборчого законодавства уже вкотре Асоціація народних депутатів України звертається до своїх колег почути нас, що ми вважаємо, що виборче законодавство треба реформувати на принципово інших світоглядних засадах. І виборчий кодекс несе величезну загрозу, руйнівну загрозу для української демократії, для суспільства і дискредитацію і виборів як таких, і відкритих списків. І асоціація вкотре пропонує розпочати цей діалог про нові світоглядні засади проведення виборів на основі законопроекту, який підтриманий, одноголосно підтриманий Асоціацією народних депутатів України. Ми щиро розраховуємо, що наш голос буде почутий і в інших фундаментальних питаннях нашого суспільства. Дякую. Дуже коротко, будь ласка. Шановні друзі, Асоціація народних депутатів поєднує в своїх лавах як депутатів всіх попередніх скликань. В положенні про народного депутата сказано, що в асоціації повинні бути народні депутати, діючі народні депутати і депутати попередніх скликань. Наш досвід, досвід тих депутатів, які пройшли вже депутатську свою діяльність раніше, які брали участь в державотворчих процесах, він повинен бути використаний сьогодні в продовженні будівництва нашої держави. Тому ми закликаємо діючих депутатів виконувати чинне законодавство, вступати до наших лав і разом будувати щасливу і багату Україну. В народі кажуть, гуртом ідіть легше бити. Об'єднуємося і перемагаємо. Слава Україні! Шановні друзі, колеги, Асоціація народних депутатів може полегшити контакт між виборцями, особливо враховуючи те, що перше, друге, третє скликання Верховної Ради і четверте формувалося в значній мірі депутатами, які мали тісний зв'язок з мажоритарними округами. І оскільки цей статус народного депутата, але без спеціальних повноважень голосування в Верховній Раді, за народним депутатом зберігається пожиттєво, сподіваємося, що наші контакти з громадянами, з громадськими організаціями, серйозними підприємствами, підприємцями дозволить чітко доносити думку народу, громадян до діючого складу парламенту, оскільки парламент повинен виконувати ті завдання, які перед парламентом ставить в першу чергу суспільство. Тому закликаємо вас до роботи, ваші думки, ваші бажання, ваші біди, ваші проблеми будуть почуті і запропоновані завдяки великому досвіду роботи парламента ті законопроекти, які дозволять ці проблеми, питання вирішити в першу чергу. Дорогі друзі, ми виходили на вулиці в вишиванках, коли це було небезпечно. Не так, як зараз. І тому наш досвід, мабуть, потрібен сьогодні державі. І я звертаюсь до своїх колег, колишніх депутатів Верховної Ради України, з тим, щоб вони приєднулись до роботи нашої асоціації і до нового керівника, яким став Андрій. Я вважаю, що ми повинні це зробити, тому роботи дуже багато, ми вас чекаємо. Слава Україні!